Венеціанська комісія розкритикувала обидва законопроекти. Народний фронт неодноразово пропонував, що треба створити робочу групу і напрацювати новий законопроект, який врегулює систему антикорупційного судочинства. Друге, нагадаю, що наша фракція в повному складі підтримала зміни до Конституції в першому читанні щодо зняття недоторканності з народних депутатів та суддів. І Народний фронт підтримував подання Генпрокуратури про зняття недоторканності з депутатів цього скликання. Так як цей парламент і Генеральна прокуратура скасовували недоторканність, такого ще не було в історії України. Нагадаю, що вперше було знято недоторканність з депутатів провладної коаліції. Тому ми підтримуємо, Андрій Володимирович, вас з тим, щоб профільний комітет розглянув цього тижня внесений президентом законопроект і вносили в зал для розгляду.